Жителька села Кальне Текля Гнатів розповіла, негода вимила картоплю з 5 соток її городу. Бараболів ще наверху повідяли, ну ти що, я не знаю, що то буде. Того року тут вже не буде ніц. За словами секретаря голови сільської ради Кального Михайла Кошніра, у селі є три яри, з яких негода вимила гірську породу. Це на кілька годин заблокувало центральну вулицю. Центральна дорога повністю була засипана лупокою, було, можна сказати, непроїзна. Машини в цей час не проїжджали. Центральну дорогу розчищав Зовстеп, село Жабиня. Виділили техніку при допомозі міської ради. В цей самий день дорога до години другої ночі була розчищена. За словами голови сільської ради Кального Володимира Пальцана, дощ та град розпочались о 17 годині 28 квітня. Сьогодні на вулиці Дмитрієнка працювали 12 робітників. За словами техніка Володимира Макара, на місці працює дві вантажівки та один екскаватор. Вибираємо наслідок після негоди, затопило нам кювети, прибираємо, поглибляємо, розчищаємо, прибираємо з проїжджої частини. Провели, розкопали там сув каменя на початку села, ну прийшли вже другий день, прийшли метрів 400 кювета. Працюємо другий день. Компенсацію люди отримають після того, коли громада отримає довідку з гідрометеоцентру про погодні умови 28 квітня, повідомив заступник голови Зборівської громади В'ячеслав Горба. Створена була робоча група. Ми пішли двір-двір, дві робочі групи, пішли двір-двір, обстежили, обміряли наслідки і згідно зробили акт, де буде відшкодування. По попередніх підрахунках, що ми зараз порахували, то так, плюс-мінус, це виходить там городина. У нас ну, людей біля цей, бо поле не йшли, там не можна було заїхати, десь порядка 94-95 тисяч. Роботи планують проводити ще тиждень. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини.